міліція з народом. Ви переконалися в цьому, що львівська міліція взагалі не перешкоджає ніяким впливам демократичним студентським закликам до євроінтеграції. Пояснюю ситуацію дуже просто. Що стосується підрозділів Державної автомобільної інспекції, немає злочинної вказівки, як ви говорите, з приводу ситуації, не випускати ті чи інші транспортні засоби до Львова. Вчора, спілкуючись близько 3-ї години з вашою ініціативною групою на Майдані, якщо бути абсолютно точним, 2 години 48 хвилин, я чітко визначив ситуацію. Належним чином оформлені документи, немає ні одної проблеми. Це перше. Друге. Закликаю всіх без виключення дотримуватися громадського порядку. І запевняю, що львівська міліція за любих обставин буде зберігати спокій в суспільстві і ніякі мирні акції, згідно вказівок міністра і побажань міністра внутрішніх справ України, не буде перешкоджати. Міліція з народом. Дякую.